Ремонт на мільйон. Управління капітального будівництва міськради планує провести капремонт Ланжеронівського ліцею, що на проспекті Гагаріна. На ці роботи з міського бюджету виділили майже 28 мільйонів гривень. З вимогами тендеру компанія-переможець має утеплити та пофарбувати фасад закладу, відновити покрівлю, замінити вікна та двері, пішохідні доріжки та огорожу. Крім цього, в ліцеї мають звести пожежну драбину. Також планують оновити спортивний майданчик. На пришкільній території приберуть сухостої. Замість них компанія має висадити 119 нових кущів та дерев. Роботи повинні виконати до грудня наступного року. Подання тендерних пропозицій завершиться 6 вересня, а ось сам аукціон відбудеться 7 вересня.